колишній військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади Віктор Переведенцев згадує, як навесні 2022-го відбивав наступ росіян в Олександрівці, що на Херсонщині. Каже, ті дні запам'ятає на все життя. Це був перший настоящий бой. Він закінчився окруженням. Ми зайшли за нашими, вони були в окруженні. І залишилися з ними там. 22 дні тримали оборону. Говорить, тоді довелось закріпитись в одній з будівель села. Під час бою отримав поранення, коли йшов в атаку з побратимом. Він з РПГ добивав Беху, а я Бурятову. Ну, обійшли з тої сторони, почали закидувати гранатами прямо в підвал. Ну, хтось там прощелкав немножко на вході. Ну, коротше, я поймав гранату оборонительну прямо під ноги. Коротше, мене відбросило, з ушей з носа кров, нічого не слышу, пиль. Я встав, ну, всі думали, я 200. И начал встал, поднялся и начал по ступенькам опять отражать противника. И тут получил две пули. Потом меня уже кто-то затянул в подвал. Каже, в якийсь момент довелось евакуюватися човном. Страшно, тоже эвакуация была. Ночь, гроза, молния. Станка бьют, лодку пробили. Ой, да. Мы с часу ночи до 6 утра барахтались в лодке, в холодной воде. Воздух порохом там пропах так. Ну, страшно було. 12 чоловік в шестимісній лодці. Надалі отримав ще кілька поранень під Мирним та Давидовим Бродом. Там нас просто бомбили. Били со всего, чего могли. В Херсон заходили, то люди на дорогі на коліні вставали, хліб, ну, цвіти, ну, то есть это не описать. Далі був Бахмутський напрямок. Згадує, після одного з поранень прямо на Милицях з лікарні вирушив до РАЦУ, аби узаконити стосунки вже з нинішньою дружиною. У меня было два свидетеля, они тоже на костылях. Один со мной с окружения выходил, Абдулаев, а второй Васька с 14-й бригады артиллерист. Попри подальші перемоги на полі бою і отриманий орден за мужність 3-го ступеня, каже, в цивільному житті все склалося не дуже оптимістично. В зв'язку з пораненням в грудні 2023-го був комісований. Жилья своего нет, семью эвакуировали за Одессу, когда я был в окружении еще. До сих пор у нас съемная квартира, жилья нет. Жена инвалид второй группы, ребенок тоже. Работу сейчас не найдешь, меня подсылают с одного РТЦК в другое. Я приезжаю в мэрию, там мне с кабинета в кабинет. Виховують сина, який теж має інвалідність. Окрім того, Віктор має ще 3 дітей. Нині в пошуках житла в Миколаєві. Щоб встати на очередь на общежитие, там дали таку кучу справок собрати, понимаешь, где їх собирати, як. Ну, це простому смертному, просто нереально. Так що просимо допомоги, я не знаю. Попри всі труднощі, каже Віктор, здаватися не збирається і вірить в краще. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.